Лука Плантік проти Валерія Харламова. Півфінал вагової категорії до 81 кілограма. Лука представляє Хорватію. І це, вочевидь, цікаво, тому що хорватські спортсмени в Херсоні на турнірі. Ну що ж, Харламов досвідчений боєць, виступав у складі команди «Українські атамани» у всесвітній серії боксерській. І одразу ж з місця в кар'єр розпочали боксери, вкладаються в удари. Харламов свого часу виступав у вазі до 75 кілограмів, зараз піднявся. Ну і безкомпромісний, жорсткий, подекуди жорстокий бокс у нас спостерігається. Поєдинок на зустрічних курсах з першої секунди. Чи надовго вистачить цих боксерів? Цікаво. Пропускає Харламов. Українець вміє тримати удар, але суперник йому попався дуже і дуже непростий. Зауваження отримує Плантік. Постійно працюють, ну і підказують Харламову, що треба змішуватися, не стояти перед хорватом. Хорват удар тримає добре, ну і, здається, у нього трошечки ваги в кулаках побільше. Ой-ой-ой, який аперкот пропускає українець. І чудове завершення. Боковий від Харламова прилітає в голову хорвата. Ну, раунд такий, що просто, затамувавши подих, за ним можна спостерігати. Thank you.
Розпочинається другий раунд, і тут картина не змінюється. Просто рубка триває і безжально один до одного боксери ставляться. Причому, ну, Харламову притаманний такий стиль, він часто от боксує на жилах, так би мовити, здобуваючи перемогу. Зміщується з лінії атаки. Харват пропускає в щелепу. Нібито й не сильний удар, але відчутний. Ну і все-таки це вагова категорія. 81 кілограм. Захист пробиває Харват. І зараз непогано дуже Харламов влучає. Небезпечний для здоров'я бокс, якщо ось так працювати, але справжню мужність і гладіаторські якості демонструють Харламов та його хорватський опонент. Ай-яй-яй, ну та кожен удар таке віща, що один з боксерів може впасти. Глядачам це не може не подобатися, ви чуєте реакцію, просто шалено підтримує зал боксерів. Ну і боліває, відповідно, за українця публіка у Херсоні. Пропускає зараз Плантік. Харламов іде вперед і пірнає Плантік під руку, таким чином уникаючи продовження. Провалюється Харламов, Плантік був влучним. Аперкот від Плантіка. На жаль, не вдається поцілити в голову суперника Харламову. Видно, що обидва боксери втомилися. Ну, такий бокс, я думаю, що не може не виснажувати. 9 хвилин фактично обопільної жорсткої роботи.
іде вперед Харламов. Ну, трохи-трохи все-таки от влучності бракує, але мені здається, тут вже на морально-вольових якостях спортсмени продовжують цей бій в першу чергу. Ухиляється хорват. Палаючі очі, опущені руки, ну, що ж, 30 секунд до кінця. Фантастика, Харламов влучає, але виходить з кута Плантік. Пропускає Плантік. Ну що, допрацювати тут треба Харламову. Останні секунди були взагалі неймовірними. Ну і сам бій. Це просто фантастика якась. Цікаво, кому віддадуть перемогу судді. Хочеться дуже, щоб підняли руку українця, звісно ж. Але побачимо. Розділене рішення. Так. Перемагає Харламов, але віддамо належне Плантіку. Він мужньо все витримав. І заслужено стає бронзовим призером турніру. Давайте насолоджуватися повторами.